Розбій на Миколаївщині. Троє із ножем увірвалися до приватного будинку і порізали там двох людей – господаря інваліда та його сина. Я не встиг навіть на вулицю вийти і почали ізбивати. Жорстоко. Ногами, там, руками. Мене там ножом пару раз потикали там, по плечам, бо ну, побили батька теж непогано. Різанули горло, ну, там, на шиї. Провіз, один із них сказав, якщо ти напишеш заявлення, ми тебе вб'ємо і втопимо в плавну десь. Чоловіки звинуватили батька із сином у крадіжці якогось телефону, а коли його так і не знайшли, забрали із подвір'я ЦАПа. Люди не вміняємо в п'яному состоянии, що вони можуть, вони стріляють, що ти не соображаєш, вони ж п'яні. Один із них був п'яний повністю, який требував, він п'яний повністю. Ну, а козел у нас був припнутий. Його, Юра його відпустив, а Юра узнає, що наш козел забрався, типу, в компенсацію за те, що телефон вкрав. Тварину налітчики продали, а виручені гроші вирішили пропити у барі. Там усіх трьох і затримали. Нападники – жителі сусіднього села, чоловікам від 30 до 38, їм загрожує до 12 років тюрми. За вказаним фактом працівниками слідства Миколаївського району проводиться перевірка. На даний час підозрювані знаходяться в СІЗО міста Миколаєва. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років.